Друзі, усім привіт! Ми з України, всіх вас вітаю. Звертаюсь до вас стосовно того питання, яке ви мені задаєте в Інстаграм. Чи мені, чи Ніки пишете? Де те відео? Що сталося? Ви в роддомі? Чи народилося у вас дитя? Ми подивилися там у Ніки в Інстаграмі, що вона засвітилася там з дитиною. То це правда чи це пранк? Я до вас звертаюся, якщо ви уважно дивилися декілька днів тому назад, як я випустив відео з бомбосховища у роддомі, де ми знаходимося зараз, де ми ховалися з маленькими дітьми від обстрілів російських ракет, я все всім пояснив. Будь ласка, будьте уважними. Слідкуйте за відосами, додивляйте ці відоси, які осталися з нашого прошлого життя. Всім дякую, мирного неба, слава Україні! Друзі, усім доброго вечора, ми з України. Зараз таке екстрене, мабуть, включення, тому що я цього не чув, не бачив. Ніка дала мені прочитати те, що ви зараз бачили в сторіс у Ніки. Якщо хтось не бачив, чи в мій сторіс, чи в Нікін сторіс, подивіться. Але ж це відео виходить пізніше, ніж ви побачите це. Мабуть, ви вже в курсі всіх цих новин, які... цього жаху, який стався. Ну, в общем, тот, хто підписан на Женю і на мене, я вже знаю. В общем, повна жопа, це, я не знаю, це, мабуть, вже друга версія відео. Першу ми теж сиділи з Нікою тут і обсуждали погрози, які в Нікину сторону писали, ви всі жахалися. Ти знаєш, я на самом деле думала, що то сообщення, це вже, ну, типа, сверх. Ти вважала це предел, да, наверное, да, уже? Так, я думала, що це... Но сьогодні це прям, ну, прям, да. То, що ви чули і бачили, хто ще не почув і не побачив, у вас немає інстаграма, у вас не було змоги побачити і почути те, що виклала Ніка і виклав я на своїй сторінці, ми просто в ахері. У вас є зараз така можливість це просто почути своїми вушами. Ну, ти ще не слухав, ти тільки читав. Да, я тільки читав, але... Ти його включила чуть-чуть? Я вам скажу правду, як воно було. Ніка каже, ти дивився, ти чув? Ну, бачите, мені до сих пор все пишуть. Пишуть і пишуть по цій темі. Ви чуєте, як з телефона приходять. Це відповідь на історію. Да. Ніка каже, ти чув, що запис? Я говорю, ні, не чув. Говорю, ти мені скинула тільки скрин, бо мене не було вдома, я був з Віталиком. Типа, ну каже, чого? Я ж тобі прислала аудіосообщення, ну, типа, відео, якби вона це все записала. Я говорю, я не знаю. Це запис екрану. Да, я не побачив, що це запис, і думав, це скрін, короче. Я не нажав на нього, не прослухав. Я прийшов додому, тільки починаю включати, там просто жах, я виключив, говорю, ні, вирубаємо нахер. Я зараз достаю камеру. Я говорю, ми з тобою просто знімемо, я хочу, щоб, ну... Живі емоції. Я не люблю, щоб не було нічого наіграного, щоб ви це почули. Це просто жах. Є які люди, я був впевнений, що це все-таки... Расисти, да? Це расистка, мабуть, да, розказала, ну, я так поняв, да? Зараз ми включимо, ви ще все почуєте. Там все буде понятно. Друзі, це просто жесть, якщо є в світі. Я насамперед просто зараз підготовлю вас, підготовлю. Я знаю, що я тяну резину, але маєте змогу почути те, що вам скажу. Просто є на світі такі люди, от є такі люди, просто убогі люди, які просто... Просто в мене нема слів. Я ніколи не ображав людей, ніколи не ображав дітей, рідних, ви знаєте це. Але це вже крайня, мабуть, вже якась ламка цього життя. Це вже... Крайня сночка, виходіть, ми приїхали. Так, да, це вже... Це все. Я вважаю, це дно людини, яка це все затіяла, це дно тих людей, які це пишуть. Ну і разом вони, ну просто це якась сволота. Я більше не можу підібрати, щоб вагітній людині, яку я обожнюю, яку я кохаю, яка, ну, винашує нашу спільну дитину, і таке писати в період, коли вона ось 10-5 днів, вона має змогу вже народжувати нашого сина, їй ось в цей момент пишуть таке і кажуть таке. Давайте разом послухаємо, а ви робіть свої висновки. Пишіть в інстаграмі, реєструйтесь в інстаграмі, у кого нема, до Ніки. А що ти мені мій телефон? Ну, а зі свого включати? Хочеш по барабану, хочеш для свого включати. Ну, можу зі свого включити. Просто, щоб мені не писали, не перебували. Слухайте всі, зараз я громче зроблю, боже, мені пишуть. Так, а де моя сторіс? А, все. Слухайте. Слідуючий. Зараз. Ти
сука, курица ебаная, чтобы ты, блядь, сдохла скорее, блядь. Чтобы ты сразу, блядь, не родился ребенок. Просто, чтобы он был мертвым. Понятно? Ты, блядь, ненормальная девка. Потому что русские мы должны в России жить, нормальное состояние. А вы, украинцев, там должны убивать. В аду сидеть. И смерть должна у вас в Украине быть. Чтобы вы там сдохли поскорее, в украинцев, блядь. И ты, чтобы сдохла в Украине. И твой Женя, блядь. Понятно? Уюбище нахуй. Ти прикинь? Ви всі це почули? Ну, ти бачиш, їх хто підказує? Ну, і орки її, блядь. Реально підказує, і ти що казати. Я от слухала, у мене аж внутрі, аж отак. Так, да. Ви зараз ще побачите, що вона написала. Ти порекомендуй, що вона написала просто. Я зараз викладу, ви тут побачите, я вам ставлю цей скрін, але просто почуйте. Ви чули цей настрій? Ви чули цей фанатичний ненависть? Вона готова на все, вона просто готова виконатися з вікна, що просто наша дитина померла. І це все благодаря кому? Отої людині, з якою більшість свого життя ми прожили разом. Ну, ви бачите, як? Я думав, що в світі є... І повинні бути люди, на яких опираються, які є свідомими. Це публічні люди, люди, які коли є, являються відеоблогерами. Це люди, які є, від яких залежать покоління. Вони не повинні настраювати проти інших людей. Ви розумієте, до чого я веду? Я думаю, всі розуміють. Якщо ти відеоблогер, якщо ти... Людина, яка відноситься до відеоблогерства, да, до медіа, ти хочеш бути блогером, ти не повинен розвивати цю тему насилля. Ти не повинен, там, я не знаю, настраювати проти вагітних жінок, ненавидити вагітних жінок. Ти не повинен, я не знаю, якщо ти є блогер, ти не повинен настраювати смерті вагітним жінкам, рідним, матерям, батькам, татові, бабусі. Це можна перечисляти... Ну, я не знаю перечисляти. Це основні базові терміни життя. Це рідні. Це діти. Це ненароджені діти. Це сім'ї. Як можна настраювати людей проти вагітної дівчини, яка молодша за тебе. Не знаю, тільки 25 років, вона ніколи не народжувала дитину. І її слухати в даний час таке. Що вуха просто в'януть. Люди добрі. Якщо ви є добрі, оставайтеся і будьте їми. Якщо ви є гнилі, відпишіться, будь ласка, від нашого інстаграма чи нашого каналу. Не будьте такими. Я ніколи вас не вчив бути такими. Ніколи не вчив вас ображати людей. Якщо ви маєте змогу мене почути, і ви маєте змогу зі сторони Росії, то що ви оце таке пишете теж, із України пишуть. Якщо ви маєте змогу розуміти мене, просто, якщо ви мене розумієте, відпишіться. Просто відпишіться. Не присилайте дані коменти. Це руйнує психіку і життя майбутніх людей, майбутніх дітей, я не знаю, і рушаться сім'ї. Ніколи так не робіть. Я вас просто прошу, зачитай. Тут такі мати просто. Ну, читаю так, от як і є. Читаю, як є. Уберіть, будь ласка, дітей від екранів. Якщо зараз є, я даю вам змогу, просто уберіть, або діткам закрити вуха, щоб вони не чули. Лучше уберіть. Ну, на російській мові, то просто закрити уши діткам, пожалуйста, щоб ніхто не слышав, тому що здесь ніки угрожали матом. Нахуя ти прийшла к женатому чоловіку, который женат на Наташе и у него есть дочка. Ты, блядь, не понимаешь по-русски? Ты проститутка, шлюха, шалава и швабра. И не смогла родить ребенка. Но это как я поняла, и что бы не смогла родить ребенка, угу. Больше всего. Ты очкаристая, тупорылая овца, и ты постоянно ходишь в трусах по дому и показываешь в камеру. И говнюку коляску купили. Я сегодня сделаю порчу на тебя, чтобы ты свалила с квартиры, где жила его бабушка, и ты не имеешь права у него жить. Ты должна жить у родителей с мамой и папой, и оставь его в покое.
Поняла нахуй. Отак. Це жесть. Це просто жесть. От такі є люди. Порчу вже наводять. Да, це порчу. Дуже, звісно, я вірю в цю всю тему. Це дуже страшно, що... Сьогодні повинна навестись на мене порчу. Це дуже страшно, що є такі люди. Мені всі кажуть, що в Інстаграм пишуть мої друзі, мої підписники. Вообще. А потім я переб'ю. Угу. А потім мене дуже багато спрашують. Ника, а вы будете ребеночка сразу показывать или позже показывать? Вот как вот после вот таких сообщений показывать его сразу? Вообще страшно его показывать в принципе, сразу, не сразу. Вот после таких сообщений у меня внутри все трясется. Блин, ну короче, я даже слов не могу подобрать. Я не хочу его показывать. Мне пишут мои подписчики, вам пишут, и разве есть такие люди? Після цього ось я виложив у себе в сторіс, Ніка у себе в сторіс, і пишуть, а разве є таке, разве правда є такі люди, які таке говорять? Є люди, так, є такі люди. Так, ти слышала голосовое слово? Вона просто ненависти. Біситься, да. Вона, наверное, сидить там, з ножом, понимаешь? Там не просто, не да, просто да, текст, да, да. А такое, как будто мы, не знаю, там всю а жизнь. А Йорк, бачиш, підказує, типу, ти кажи так, ну, типу, він же, вона ж його словами каже. Це дуже убого, я не буду ображати цих, ну, я не знаю, це нечисть, наверное, якась, я не знаю, я не буду ображати цих людей. Я знаю, що це говорить не їхній голос, а голос їхніх кумирів, бо це тільки завдяки той людині, яка навела цей весь жах, повернула усіх в таку спять, повернула всіх проти вагітної жінки. І я вважаю, що це заслуга не тільки оцієї дівчинки, яка пише, і взагалі заслуга не тих усіх людей, тих, які всі пишуть, просто гадості. І вважаю, що це дуже велика помилка людей, які настраюють проти своїх рідних, можна сказати. Проти своїх рідних людей, з якими жили, прожили там пів свого життя, да, настраюють проти. Я вважаю, що це до цього це були не відносини, це була не любов. Бо, ну, я так вважаю. Ну, я не зможу зробити поганого там якійсь своїй людині, з якою там, я не знаю, там, з матір'ю своєю, якою я не бачу з самого рання. Я знаю, що вона може зараз дивитися це відео, вона може це підтвердити. Ну, там, ми не бачились там з якогось маленького віку, вона мене оставила, поїхала. Вона там заробляла кошти, вона там полюбила іншу людину. Ну, вона хоч якось все одно, вона мені там допомагала, висилала кошти на проживання. Але при всій моїй біді, як я на неї обідився, я ніколи не дозволяв собі там якось її оскорбити у відео. Ви помните це відео, коли там, ви помните це все і жах, коли там неслось від других там якісь вискочок, міні-блогерів, які там обсуждали мою сім'ю. Що це вообще взагалі було? Я ніколи не сказав, що там моя матір якась така, не така, вона якась погана, чи я їй желаю її смерті. Чи там смерті її там рідним. Ніколи. Ніколи в своєму житті не зроблю погане той людині, своїй рідній людині, якою би вона не була. Я ніколи публічно не заставлю міняти думку інших проти тих людей, з якими я прожив пів свого життя. Чи це мої рідні, чи це мої друзі. Я ніколи не повернусь, блін, жопою. Ніколи не скажу там, що вони такі-то, їх треба отак осудити, щоб вони здохли, щоб здохла їхня дитина. Ніколи не настраював і не настраюю за всі ці роки мого блогерства. Так що ось таке відео, ви все побачили. Дякую. Всім пока.